Донбасс, вы знаете, да, какой там, есть поселки такие, ну, перекошенные. У нас же село, да, было переселенцев по дедушкам. И село такое было, как улик. Чужака очень редко когда впускали. Кто знал наше село, мужчины, да, ребята, хотели взять жен с нашего поселка, девчонок. Потому что были воспитанные, скажем так, ну, по старинке. Да, лем. Я працювала в Луганських авіалініях секретарем, а він авіатехніком. Там ми познайомилися. Він мене познайомив вже зі своєю родиною. І мене тоді ще здивувало, що вони по-іншому говорять. Хоча я до цього, в мене професія вчитель української мови, літератури, світової літератури і народознавства. Тобто всі діалекти, там, мовлення я вивчала з точки зору науки. І коли я прислухалась, я бачу інше мовлення, відчуваю інше мовлення. Але я якось не задавалась, хто ці люди. Традиции по свадьбе остались. Вот старые бабушки собирались, вот на невесту как платок одевали, скажем так, садили на подушку и на все остальное. Бабушки пели старые песни, скажем так, на лемковском языке. Соблюдалось полностью. Ни одной свадьбы не было без этой традиции. Аж всі акценти розставив Зіновій Гузар. Ми знайшли цих лемків. Вони в переможному ці лемки. Гузар был такой, вы помните его. Он когда узнал за такие поселки, за лемков, он приехал, и он посадил зерно, да, вот этой ватры. И вот когда мы начали праздновать праздник ватры, к нам в поселке начали заезжать такие в виде гостей казаки, донские, кубанские, да. Для них был шок, да. В чем шок? То, что в доме есть водичка, в доме есть туалет. То, что поселок был вымыт, выкрашен, везде мусорные баки. Для них это было, знаете, вот кусочек маленькой Європи української, да, на Донбасі. Моя родина, в яку я зайшла вже невісткою, і батько, і мати мого чоловіка, вони лемки. Їхні батьки були депортовані з терен Речі Посполитої, Польщі, з села Чарне. Ось 2 вулички лемків, у них свої традиції, і вони всі родичі. Якщо не двоюрідний брат, то троюрідний брат. Я ж говорю, улик, вот аллегория, как бы вот улик с пчелом, семья. Мого чоловіка батьки лемки, а їхні діди були депортовані. Тобто мого чоловіка батьки вже народилися в цьому селі. Звичайно, вже урбанізовані вони. Вже не настільки в їхній голові поняття збереження своїх традицій. До прикладу, мене там вважали бендеркою. Я там балотувалася в депутати селищної ради. Бендерка. Приїхала бендерка. І коли я кажу зараз чоловікові, що я живу в Івано-Франківську, мене називають сепаратисткою, він сміється, просто випадає. Він каже, оце я дожився. Тобто тут я сепаратистка, а там я бандерка була. Це просто казуси історії. Между собой они разговаривали внутри села. Если появлялся кто-то извне, это был мораторий на язык. Було заборонено за межами будинку своєї родини говорити, що ти лемок, або говорити своєю мовою. Тобто це табу було. Корни растут, когда их переселили, да? Почему? Потому что до 1956 года паспорта не выдавались, даже фамилии изменяли, когда начали выдавать паспорта, по дедушке, да? Вот фамилия, если брать по Польше, дедушкина, правильно, Стафыняк. Они адаптировали под местность, да? Одну букву изменили на «и», Стафіняк. Я коли тоді ще приїхала, зайшла до родини, я записала в інтерв'ю, ще був живий, дід мого чоловіка. І він мені розповідав, як їх вивезли. Вивозили з Польщі. Їх просто згрузили в товарняк. Вони навіть корову з собою взяли. Завели коровку, вона їх по дорозі годувала. Там зупинки робили, вони подоїли, поїли молочка. Тобто
під час переїзду виживали найсильніші. От якщо тобі закладено генетично здоров'я і ще є що поїсти, ти виживеш. А якщо ти слабкий і там чимось застудився, ти помреш. Ну точно як вивозили, вибачте мені, українців до Германії на табори ці робочі. Так само і тут. От аналогія. У нас є посвідчення на евакуацію. І в цьому посвідченні національність вказалась русская. Хоча вони абсолютно ніякого відношення до русская не мали. От останнє місце проживання – село Чарна. От. Дійсне до 1545 року. От десь виїжджали в межах цих років. Починаючи з 42 по 44 роки. І після цього вони це посвідчення мали видати. Після в'їзду в Українську РСР треба здати, щоб отримати паспорт. Їм всім видавали таке посвідчення, і в цих посвідченнях писали «русская». А ось тут польською мовою ми робили переклад, тут вказувалося, от, яке в них майно там залишилося. Дати народження 1901, це я не знаю, що це таке. Вказувалося, це вказано, яке майно, земля там залишилася, от польською мовою написано. Я пам'ятаю, як він згадував свою грушку. Тобто один раз він вернувся туди, звідки їх депортували. От, і він довго шукав свою садибу. Ну, зараз воно все там зрівняно з землею. Він вже взяв своїх дітей, от, і вернувся туди, і довго вони шукали свою садибу. І було 2 ступеньки лишилося, і грушка лишилася. Він каже, ми впізнали тільки через те, що це наша садиба, що це наше житло. Вони там дуже багато землі залишили. І дуже просив мене, щоб я нікому не розповідала. От в нього цей страх, йому вже тоді було 70 до 80 років. Цей страх залишився до тієї пори. Оце в мене, Олексій, у нас це двір, іде общий, а огород напополам отак. Це, ну, я цю хату викуплю. Вон, бачите, 2 черешні ростуть. Оце наш огород аж вкрай. Це було в 45-му році. 25 травня. Так, точно я знаю дату. В листі написано було. Погрузили село в вагони і вивезли. Ну, кой-хто що мог взяти з собою. Брали, привозили, а привезли на Донбас, привезли їх на станцію Бразоль. У нас ось така станція була. Вони там тиждень пробули, не знали, куди їх дівати. Потім прийняли рішення, у нас, ну, наше село Переможне, це бивша німецька колонія, там було 3 села німецьких, це ще Екатерина їх туди заслала, давала їм свободні землі вільні, вони не облагались налогами, щоб степ. А потім їх поділили напополам, половину забрали в Ростов, цих німців. А в 45-му році їх вивезли, чи в якому, 45-му, чи в якому году, я не знаю, в якому году їх вивезли в Казахстан, а на то місто наших завезли. Назначили старосту старшого, в якого було багато дітей, і сказали, хтось втече на Западну, Сибір. Так один дежурив, а 3 над ним дивили, щоб не втік. І з нашого села ніхто, хто приїхав, ніхто назад не вернувся. Рядом у нас село було друге, колона Карналітне, друге село. З другого села вивезли людей. Ну, в нашому селі мішані були села, а то було чисте село Карналітних. Там всі практично з одного села. Село невеличке, а наші були село Чарне. Там краєвид, батька, красотіще, гори, ну, під Татрами. А по маминій лінії в мене в Америці багато родичів. Ну, і можливість була і в цьому году, і в тому году уїхати, я ні. Я вже в 91-му році почав сам собі будувати дім. Дім побудував капітан, ну, і місце хороше, золоте в мене було. Я з 91-го року був фермером, все, техніка була, все було. Позабирали все. Вже побудували капличку, більш-менш відродили свої традиції, організовували лемковську ватру.
Ну, от, співали, обмінювались думками. Це дійство ріднить людей. От, робить їх ближчими. От, дає їм можливість поспілкуватися своєю мовою. От, дає їм можливість відчути себе на своїй землі і нікого не боятись. І ніби все було добре. І тут 14-й рік. Итак, внимание. Штурм села Переможное. Ну, почти закончен. Мы победили. Переможная уже наша. Аэродром следующий. Пизда вам Европы. У каждого было что-то в доме, да, от дедушки с бабушкой, которые были. Вот, к сожалению, оно ничего не осталось, потому как, когда пришла беда, да, все до последнего думали, удержим. В чем были одеты, в том люди уходили. Ни документы не успевали брать, лишь бы остаться живыми. І ці люди, переживши той страх, в них як на генетичному рівні цей страх, він є, там всередині є. Коли почалася війна у 2014 році, в них цей страх набирав таких стрімких обертів. Ніби я теж боялася, але коли я дивилася в очі лемків, оцих людей, це було страшно. Вони як ніби згадали, що вони пережили. Тобто ми в селі Переможне, десь починаючи з квітня місяця, включно до серпня, переселилися жити в погріб. Або бігали туди періодично. Я з дитиною, тобто вже стояла сумка, і ми періодично бігали в погріб. Тому що аеропорт від села цього кілометрів 8. І українські військові знаходились на території аеропорту, бо це був стратегічний об'єкт. А так звані російські бойовики знаходилися в сторону Краснодону. І ті стріляли на цих, а ці стріляли туди. А село Переможне посередині. Тобто ми заручники подій були. Оці прості жителі заручники подій були. Сьогодні постріляли нічого, завтра постріляли, 2 вбило. Причому доходило до того, що люди боялися йти їх ховати. Що постріляють в спину одразу. Я тобі скажу за наше село. У нас був на вулиці я за Україну, в відкриту казав. Я не боявся, бо вони знали, що я їжджу. В відкриту воду тягав, я не боявся нічого. Події таких набирали обертів. Тут чим день, тим більше. Спочатку ніби було чуть-чуть стріляли, потім закрили дорогу проїзду через аеропорт, і ми такі відрізані залишилися. Починається спека. Тут на сонці, у нас був градусник на порогі, на сонці десь 45-47 градусів. Зберігати нема де. Ми в керниці наливали, зять мій в керницю наливали бутилочку молока, в пакети в керницю спускали. Щоб молочко було холодне, не скисло дитині дати. А этот період, я кажу, в людей, в некоторих, крошки хліба і муки нічого не було. А я їздив в Краснодон, вони приходять, просять, і бумажка була, і писав, хто що просить. То я бумажку віддаю дівчатам, і вони та хімію принесе, та крупи, хто що писав. Приносять, і мені говорять, на, стільки денег, їм деньги віддав. І вони розписали, що ж, скільки стоїть. В мене вже в машині було. А через блокпост їду, а зачем тобі стільки? Хоча вони знали, що село 3 місяці було в облогі, і ніхто нічого не завозилось. Підходить до мене продавець з хлібного магазину, каже, Віть, там хазяїн сказав, що сьогодні хліба він вам дасть. Приїхав вже в село, віддав 100 булок, а 60, кажу, хлопцям в аеропорт. Це в Переможному. Село. Це село. Виїзд з села. Оце вони йдуть по селі. Це центр, центральна вулиця. Три раза мы сюда ходили, блядь, и последний раз зашли, и больше не уйдем. Все на. Следующий аэропорт мне на день рождения, 2 сентября. 2 сентября. Це десь 29, 29 серпня, у цей період.
От якраз от чоловік сидів з батьками в погребі, а вони, от це окраїна села. І от 1 вересня вони вже аеропорт знесли повністю, його вже не було. Всі жителі села, всі з села, працювали в аеропорту. Всі. Тобто це був кусок хліба. Якби не аеропорт, в принципі, ну, це давало можливість лемкам жити і не тільки лемкам всім. Вот один из первых снарядов, который прилетел в аэропорт, меня и зацепило. Ну как зацепило? Поцарапало, скажем так. И когда меня эвакуировали на Победу, отец меня нашел. Я отца видел 2 минуты, а то меня отец не узнал. У меня лицо было как ромашка разорвано. І якби він мене не узнав. От ми з папою 2 минути побалакали, і перший борт, який виходив на Харків, ну я був з тяжелих. І мене загрузили, і все. І потім вони мене знайшли аж через 2 місяці во Львові в госпіталі. Там і пацанов повстрічав з аеропорта. Підходжу до хлопців, привіт, там, знаєш, там Сережа, Діма. А вони мене не узнають, тому що лицо розпухше, знаєте, побите. От жена 2 года, ну там год и 9 месяцев знала, то, что меня нету в живых. Когда жена узнала то, что я живой, она значительную часть не верила. Когда увиделись, вот. Ну, слава богу, вот уже 8 месяцев со мной. Так получается, понимаете, вот батя в плену, а жена оттуда 1,5 километра, да, там даже, наверное, километр, тоже нельзя, потому что если мы уж на выходе, мы ходили в тыл к врагу. И туда не пойдешь, ничего не сделаешь, потому что это... Мене вивозив з полона мій колега. Ну, у нас тільки починали ми одразу. Я йому об'ясняв, Ваня, ти родом Мордвін, тобі не понять. А він каже, а ти теж не українець, ти лемов. Я кажу, та називай хоч нацистом, кого хочеш, мене називай. Ну я дурного для України нічого не зробив. Я не знаю, то ли случайность, то ли еще что-то. Как бы, но отец пришел живой. Да, ноги были постреляны, но живой. Дома з худоби так ніхто не брає. Представ собі, обикновенною лопатою копати асфальт. І тебе ще б'ють. Там, значить так, тільки попав на базу, тебе і збивають, як пушечне м'ясо. Там сіна розстріла, мішок на голову, то в сімку стріляють. Ну і тебе ж возили? І мене возили. Ну то я кажу за тих пацанів. І збивали, а потім давали лопату по асфальт. Не води, були нормальні пацани, що давали воду, то сигарету кинуть їм покурити, щоб ніхто не бачив. А то я на лестниці отак 5 суток провісив. Я ж бачив ту всю картину. А були такі скоти, і движення, голова вниз і бігом. Їх на підвал тягали. Да, отец рассказывал, чеченцы над ними издевались, а русский парень с регулярки отцу помогал и как бы говорил то, что батя типа, прости, говорит, у нас безвыходная ситуация. И на тот момент, я же говорю, почему я говорю, так, я не знаю, сложилось, не сложилось, потому что отца должны, типа, были на следующий день расстреливать, а среди ночи пришли, говорят, сказали, я не знаю, типа, каким ты богом молишься, и через кого на нас вийшли, хто, но сказали тебя відпустити. Ну, ми бачили, що їм кидали там продовольство з літаків, скидали парашутами. Це було, я бачила разів 3. Ну, все одно, коли стоїть пекло, треба ж вода, треба ж поїсти, воно швидко все пропадає, було все розбомблено. Ну і він, ну що тут такого? Ну, якщо людині дати просто їсти, це ж навіть і в Другу світову війну люди ж теж якось давали одне одному їсти. Він просто в машину складав продукти. Ну що, вони пропадали. І відвозив в аеропорт цим українським військовим. Ще можна було проїхати, там він знав вулочки, під'їзди, відвіз одну машину, іншу машину. Але в селі люди все одне про одного знають, розумієте? Ну вони ж знають, що той відвіз вечором, побачили машину, ще там щось. І коли зайшли російські бойовики, знайшлися люди, які просто надали інформацію, хто допомагав українським військовим, тобто вказали адреси
Ага, от така адреса, таке прізвище, він возив туди м'ясо. А цей возив помідори, бо в нього була розсада, він возив туди помідори і огірки. І ці по списку почали вбивати. Так розстріляли родину Бочневичів. Вони зайшли, вони займалися розсадою, в них було багато огірків, помідорів. І їх розстріляли саме за це батька, матір, чоловіка, жінку, а дитина встигнула втікти, чи раніше виїхала, я вже не знаю, як там відбулося. Но вони лежали 2 дні в дворі, просто розстріляні з автомата. За те, що вони їм просто допомогли. І так саме родина Андрія Кузьмича, мого швагра, так само постраждала. Так же само, когда Андрей был живой, да, Кузьмич говорил, давайте я вас вывезу, всех галает, все, вывезу, есть возможность, тишина, все. Нет. И Його вбили за те, що в нього була прописка. Якраз прописка житла тих людей, які допомагали українським військовим. Возили м'ясо туди, бо воно пропадало. Просто допомогли людям поїсти, а цей просто через це його вбили. Йому не повезло. Виховательки я свої не бачу. Це було 1 серпня 2014 року. Я дуже жалкую, що пізно виїхала, треба виїжджати в травні десь. Це найкращий період був для виїзду. Але дитині на той період, в мене рік дитині було. І чоловік категорично не поїде, тому що батько лежачий. Давай перечекаємо події. О, Настіне зелене полотенце. Полотенце, молитовничок і йожик. Більше нічого не лишилося. Ой, йожик. Отак ми виїхали. От Луганські. Оце Луганські приїхали. Все. Ну, ноутбук, правда, з собою був. Ноутбук був з собою. Я його не покидаю. Це моя робота, десь підробляю, якусь статейку напишу. Стоїть 4 автобуси і десь до 5 тисяч людей. З сумками всі намагаються виїхати. І я стою з дитиною рік і 5 місяців. І пекло стоїть, щоб ви собі вивели картину, до 40. На другий день я поїхала в Бердянськ, бо я собі розраховувала, що війна буде місяць, ну максимум 2. А як тебе звати, дівчинка? Настя, а скільки ж тобі рочків? 4 рочки, Настеньки. Чоловік лишився з батьком. Чоловік не прийняв туди рішення виїжджати, бо він в Лемків є, от, і, мабуть, у всіх людей, мабуть, це є, але в Лемків це вражається, вони не покидають свою родину. Я ніби теж родина, але він батька і матір не покине. І він лишився до останнього. І батько помер 25 травня 15-го року. Потім захворіла мама на рак. Буквально зразу. В неї рак грудей. От, він ще лишається з мамою. А я весь цей період мандрую сама. І тут, от я вже переїжджаю в Івано-Франківськ, чоловік приймає рішення виїхати. Я його переконала в тому, що йому треба виїжджати, тому що він, якщо там залишиться, от, це неправильно, він має бути в Україні. Коли він виїхав, у нього ситуація ще ганебніша, ніж у мене. В нього згоріли всі документи в аеропорту. Абсолютно. І йому, щоб зараз працювати за його спеціальністю авіатехніком, треба поновити ці документи. А щоб їх поновити, треба 10 тисяч. Де він візьме такі гроші? Ні, 10 тисяч – це одні документи на 1 літак. А щоб поновити ті допуска, які в нього були, 30 тисяч. Отак, бо там 3 літаки. І якщо ти не хочеш платити, ти маєш працювати на державному підприємстві. Зарплата там 2,5 тисячі в Києві. За що знімати житло і жити, я не знаю. Я не знаю, що він там зараз робить, як він там викручується, але зараз він намагається освоїти ці курси і поновити ці документи. Софія Федина, молодець, пробувала везде. Я малейша можливість, вона допомагає.
Ну і туди ті хлопці, що з нами воювали. Ну і по роботі. Допомога сумасшедша. А держави нічого, ноль. Я вам скажу так, від держави я отримав допомогу 800 гривень. Так з'явилося, що з'явились ці люди, які мені допомогли вижити в Рівне. Був у мене тут випадок, коли мені сказали, ви хотіли руського міра і получаєте його. Що сюди приїхали? Хоча я болісно це сприймаю. Якщо ти дійсно там закликав російський мір, да, руський мір, то, можливо, тобі це не болісно. Для мене це травма. Коли мені хтось щось каже, для мене це травма. І я все одно внутрішньо, я це переживаю тиждень-два. О, морковка. Фасоля. Що треба людині для щастя? Ось він навіть не розумів взагалі, що відбувається. Там більша частина людей так і не зрозуміли, що це таке було. Їм важко зрозуміти, чого взагалі там стріляли. Тоже родственники, как бы, на той стороне воюют. Там, троюродные, четырюродные братья. По родителям выходцы. Система партии регионов убила отца. Мать загнали в петлю. Сын пошел воевать за ту сторону. Наводчик БМП-2. Как он писал, я горжусь, что у меня есть брат такой, как ты, потому что мы воины. Пишу ему, дурак ты. Я бы не хотел быть воином. От це у нас буде кухня. Саме більше ми толпимося на кухні, і кухню я зробив шикарну і здорову. Тут наверху буде спальня дочки, а там буде Льошина і Коліна. Ну, в мене так вдома було, сина одного було. Приїжджаю, до них своя кімната, внучки, хопа, по своїм кімнатам бігуть. За скільки часу вигнали? За тиждень. Голова сільради сказав, ще 2 гектари дасть, я там хочу сад посадити. Я думаю, до 1 вересня зробимо. Зайдемо в хату. Це ще довго буде, мабуть. Але додому хочеться. Все одно я там прожила, я там сформувалася як людина. Ось. І мені б хотілося повернутися додому.